Розумієш, що не дарма вкладаєш зусилля після того, коли виграєш. Так про свій улюблений вид спорту розповідає 18-річний волейболіст з міста Прилуки, вихованець Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи Олексій Бублик. Займатися волейболом юнак розпочав ще 9 років тому. Олексій зізнається, що все почалось доволі неочікувано. Так вийшло, що мене папа привів на цю секцію, а тренер сказав, що щось в мене та й вийде. Після слів тренера «щось дай вийде» довго чекати не довелось. Перші результати юнак став демонструвати вже зовсім скоро. Льоша з перших днів себе показав перспективною, трудолюбивим учнем, який почав займатися дуже серйозно. Почали ми ще, у нього був напарник із Чернігова, мальчик. Вони года 2-3 пограли в місті, потім вже ж він прогресує, і Льоша предложили соєднитися із гравцем із Нової Каховки. Пліч-опліч хлопці грають уже декілька років поспіль. Вони вже не в тому році зайняли 2 перших місця до 18 років, до 20. А в цьому році вибороли перше місце до 20 років, хоча вони ще 2 роки в них є в запасі. Це був відбір на чемпіонат Європи, який буде проводитися в Чехії. Що було багато суперників, 26 команд було. Ми почали, так сказати, не дуже хорошо, першу гру зразу програли. Але потім по сітці лузерів дійшли і грали цю ж пару в фіналі, яку їм першу гру програли. Це дуже тяжкий труд. На піску дві людини грають і в день проходять не одна, не дві, а буває 3 ігри. Льоша видержує, дитина трудиться. Наразі Олексій Бублик є 5-кратним чемпіоном України з пляжного волейболу. Щоб досягти таких результатів, юнак тренується щодня. У період пляжного сезону навіть по декілька разів на день. І все заради перемоги. Потрібно підготовлятися до чемпіонату України, тому що другі теж хочуть виграти. Поїхати на чемпіонат Європи. Відмічає спортсмен і критерії, які допомагають у боротьбі за перемогу, у переліку яких високий зріст не на першому місці. Високий зріст потрібен, але, наприклад, в пляжному волейболі більше потрібна техніка, щоб була. Можна з хорошою технікою обігрувати і високих спортсменів. Свою ж майстерність та техніку Олексій вдосконалює і досі. Попри це, найскладнішим на чемпіонатах є моральний, а не фізичний фактор. Найскладніше ось на цьому чемпіонаті у мене було морально, так як вже виграв чемпіонат України, вже була, скажімо, відповідальність, що не підвести і ще раз виграти. Да. Дуже приємно, що Льоша прославляє наше місто. Нашу спортивну школу. Наше дуже приємно це дивитися і на собі це воно якось відражається, що наша дитина прославляє. Наразі у арсеналі Олексія Бублика десятки перемог. За кожну з них спортсмен завдячує своєму тренеру. Тренер, як сказати, так можна, за ручку веде. Це для кожного спортсмена. Це дуже важливо, так як підтримка. Постійну підтримку для спортсменів Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи надають і меценати. Так ще підтримка фінансова потрібна. Варнавський Сергій Дмитрійович нас підтримує вже дуже давно. Так що дякую йому і тренеру Федоренку Олегу Петровичу дуже дякую. Те, що скільки зусиль доклав, щоб сказати, воспитати. Пляжного волейбола. У нас відділення дитячої юнацької спортивної школи немає. Ми з Сергієм Дмитрійовичем Варнавським ризикнули і спробували Льошу в пляжному волейболі. І тоді кошти не виділялися, Сергій Дмитрійович трошки спонсорував. І ми спробували. І з того моменту зараз пляжний волейбол набрав такого великого обсягу. У мріях
п'ятикратного чемпіона України з пляжного волейболу без зупинки розвиватися у цьому напрямку та перемогти на чемпіонаті Європи. З перемогами своїх спортсменів у Дешунацькій спортивній школі вітають завжди. Відтак, з черговим званням чемпіона Олексія Бублика привітав увесь тренерський склад спортивної школи, представники відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради та меценати. Всі і адміністрація, і міська влада, і управління освіти всі бажають Льоші подальших успіхів у цьому виді спорту, щоб він достойно виступив на чемпіонаті Європи, який пройде в Чехії у 2021 році.